А тим часом Міністерство оборони України відреагувало на скандали з львівським бізнесменом Ігорем Гринкевичем, який є одним із найбільших постачальників одягу для Збройних сил України. І, як повідомила прес-служба відомства, міністерство розриває усі договори з компаніями, що пов'язані з Гринкевичами. Я нагадаю, що 30 грудня Ігор Гринкевич отримав підозру у хабарництві. Бізнесмена заарештували, коли він пропонував півмільярда доларів за те, щоб, так би мовити, владнати справу про розкрадання коштів у військових. Печерський районний суд обрав Гринкевичу запобіжний захід із альтернативою у вигляді застави у розмірі понад 420 мільйонів гривень. Наразі підприємець під арештом залишається і загрожує йому позбавлення волі на строк до 8 років. За попередніми оцінками, сума збитків діяльності бізнесмена може сягати більше 1 мільярда гривень.